Радіо UA Чикаго. Проросійського клірика-антисеміста у ПЦ МП викрило СБУ на Закарпатті. Настоятель храму єпархії міста Хуст, зокрема, називав повномасштабне вторгнення РФ громадянською війною та закликав вірян ухилятися від мобілізації. Крім того, він підбурював прихожан проти представників однієї із нацменшин та парафіян інших релігійних конфесій. Нині божому чоловіку загрожує до 5 років реальної тюрми. А тим часом суд ухвалив рішення щодо екс-нардепа-втікача Онищенка. Він заочно отримав 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як відомо, Олександр Онищенко обвинувачувався у заволодінні державними коштами на суму понад 740 мільйонів гривень під час видобутку та продажу природного газу в межах договорів про спільну діяльність з публічним акціонерним товариством «Укргазвидобування». Отож, 54 народних депутати є підозрюваними у кримінальних справах, про це повідомляє Рух Чесно. Найбільше підозр отримали депутати від «Слуги народу» та нині забороненої ОПЗЖ. В цілому є представники усіх парламентських фракцій та груп, окрім «Голосу». Водночас наголошується, що встановити точну кількість нардепів, яким висунули підозри, неможливо, оскільки ім'я підозрюваних не можна оприлюднювати до вироку суду. Радіо UA Чикаго. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.